Виконання планових показників вплинуло у повільнення темпів зростання податку та збору на доходи фізичних осіб у зв'язку з заходами щодо попередження ситуації розповсюдження гострого респіраторного захворювання, спричиненого коронавірусною інфекцією COVID-19 на території області. Порівняно з 2019 роком надходження податку на доходи фізичних осіб збільшилося на 350 мільйонів гривень або на 5%. Найвищий приріст надходжень податку до бюджетів Новогалещинський – 116%, Бутенківський – 51%, Новоселівський – 37%, Решетилівський – 32%, об'єднаних територіальних громад Лохвицького району – 28% та Недогарківської об'єднаної громади – 24%. Надходження податку на майно до бюджету області складає 1,5 мільярда гривень, що на 19 мільйонів або 1,2% менше планових показників, в тому числі надходження податку на майно в частині плати за землю складає 1 мільярд 331 мільйон гривень, це на 30 мільйонів або на 2,3% менше від плану.